Вітаю! Хочу вам показати класний комплектик для дівчинки від бренду Matalan. Комплектик з вафельного трикотажу. Ось такий текстурний матеріал, дуже класний крій, приємний колір, опущена лінія плеча. В складі лише 100% бавовни, тому приємний матеріал. І усі краї виробу з еластичними манжетиками. Справді дуже класно виглядає. Ось такі штанці завуженого донизу крою на комфортній пояс гумочці. Придбати комплектик ви можете на нашому сайті ilovemami.com.ua.